Україна прагне розпочати переговорний процес про вступ до ЄС у другій половині червня. Про це на Конгресі місцевих і регіональних влад повідомила Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністерка із питань європейської і євроатлантичної інтеграції України. За її словами, нашу країну підтримує більшість європейських країн, тому зволікань із затвердженням переговорної рамки виникнути не повинно. Навіть Угорщина, яка після Бельгії перейме на себе головування, навряд чи зможе завадити, оскільки на неї припаде лише остаточний звіт про розширення. Пані Стефанішина, ми очікуємо за 2 місяці, сподіваємося на позитивне рішення з боку Європейського Союзу стосовно нашого шляху долучення. Без прогнозів, але все-таки, наскільки ви позитивно налаштовані, наскільки позитивно налаштовані наші партнери, можливо, вони певні сигнали вам подають, може, ви можете поділитися з інсайдами. І що далі? Тому що все одно, наскільки мені відомо від моїх джерел в Брюсселі, вони рухаються в рамках 7-річного бюджету. І от ми зараз приблизно посередині цього їхнього бюджету. Точно ми поза будь-якою бюджетною політикою, тому що буквально 1 лютого 2024 року Європейський Союз ухвалив рішення про збільшення свого бюджету на 50 мільярдів і запровадження програми Ukraine Facility, тому тут ми не прив'язані до бюджетних процесів, це точно, хоча і обсяг предступних коштів менший, ніж для інших країн, але великий бюджет на підтримку самої України в умовах війни. Але дійсно, наступне політичне рішення, яке потребуватиме консенсусу держав-членів ЄС, буде в другій половині червня. Це рішення про затвердження переговорної повноважень Європейської комісії, переговорної рамки та перша міжурядова конференція, яка дає офіційний старт переговорного процесу на рівні переговорних команд. Ми до неї готуємося. Вже перша передова делегація перебувала в Україні від Єврокомісії буквально цими днями, маємо розуміння, як рухатись. Зараз намагаємося обійти певні гострі кути і не створити можливість для певної спекуляції на Україні. Це, в принципі, така тактика роботи європейських країн, які хочуть підтягнути, наприклад, інші країни за рахунок України або отримати собі якісь бенефіти. Ми дуже так обережно слідкуємо за ситуацією, реагуємо, де потрібно. Ну, тобто сигналів ніяких поки що немає від наших партнерів з ЄС. Ми маємо чітку більшість серед лідерів Європейського Союзу, в тому числі бельгійське головування, яке готується до ухвалення рішення в червні. Активна фаза підготовки почнеться в другій половині травня, і тоді вже ми будемо бачити більш ясно, хто радикально налаштований, як, наприклад, прем'єр Орбан в грудні. Подивимося, але ми вже зараз вибудовуємо наперед свої плани протидії таким негативним висновкам або позиціям. І вже в кінці квітня цього року я поїду на перше засідання міністрів європейських справ, де будуть розглядатися ці рішення. Вже після того буде картина ясніша. А угорське головування нам чимось загрожує чи ні? Якщо в червні буде ухвалено рішення, про яке я говорю, фактично в рамках угорського головування можна буде сконцентруватись на інших питаннях, тому що старт офіційних переговорів запускає десятки технічних процедур. Це скринінг законодавства, підготовка до відкриття переговорних розділів. Це мінімум піврічний період часу, тому на угорське головування припаде тільки кінцевий звіт про розширення в кінці року. І я думаю, що якраз ми сконцентруємося на тому, щоб підтягнути інші країни розширення, як мінімум це бачення, в тому числі угорської сторони. Ну, Україна вже намагається інтегруватись, ну, точніше, навіть поглиблює зв'язки з Європейським Союзом, зокрема й на регіональному рівні. Нещодавно відбувся конгрес, на якому також йшла мова про те, що є певні інструменти, які вже зараз громади можуть використовувати. Як уряд просуває це, можливо, як лобіює наші інтереси, наших громад в Європейському Союзі? Цих інструментів дуже багато. Я мала велику презентацію з інформацією, яку мають використовувати регіони, і говорили про те, що єдиним виправданням недостатнього використання цих інструментів є фізична неможливість, як, наприклад, місто Мар'їнка, якого не існує сьогодні. Це було одне з місць, які ми підтримували до початку повномасштабної війни. На жаль, його не існує. Всі інші виправдання не приймаються. Інструментів дуже багато. Більше того, в рамках
програми Ukraine Facility є інвестиційний компонент, це єдиний компонент, за рахунок якого будуть фінансуватись також регіони. Більше того, оскільки ми сьогодні пріоритизуємо відносини саме з сусідніми країнами, президент дав доручення розширити мережу координації європейського напрямку аж до рівня ОТГ. Тобто зараз, окрім заступників по європейській інтеграції, також я буду розширювати свої координаційні спроможності на регіональний рівень, щоб цей був постійний взаємозв'язок. Тому якраз ми готуємося до того, що в травні відбудеться перший передпереговорні консультації, де буде мова йти вже про доступ до 8 основних структурних фондів Європейського Союзу. Всі громади, які були присутні на конгресі, це більше 1000 представників, мають долучитись до цього процесу і вчитися жити вже в умовах того, що кошти є, їх багато, і їх треба вміти залучати. Це велика спроможність, яку треба розбудовувати. Ну і якщо ми говоримо про очікування на це літо, ювілейний саміт НАТО, і багато хто говорив ще в попередньому саміті, очікуючи запрошення України, якого не відбулося, на жаль, що, можливо, адміністрація Білого Дому захоче якраз, оскільки це в Вашингтоні, оскільки це останні місяці цієї каденції президента Байдена, запросити Україну. Але разом з тим є досить негативні прогнози, що є певні побоювання з приводу цього запрошення, яке, знову ж таки, нічого нам не гарантує. Це як, в принципі, з запрошенням до Європейського Союзу, про який ми говорили. Теж я хочу запитати вас про сигнали, про очікування. Чого нам варто очікувати від цього ювілейного 75-го саміту? Тому що Дмитро Кулеба, нещодавно виступаючи перед якраз з нагоди 75-річчя, ну ця його крилата фраза, вибачте, що зіпсував вам вечірку, але в цей час в моїй країні відбуваються жахливі речі, а НАТО не може нам допомогти. Дійсно, єдиний необоротний ресурс, який у нас є, це час. І в умовах, коли в Україні життя обліковується на хвилини і на секунди, ми можемо бачити більш чітко картинку реальності. Тобто, з точки зору нашого розуміння, розуміння нашого уряду, нашої міжнародної команди, це величезна демістифікація НАТО стосовно того, наскільки спроможним виявилося НАТО у тому, щоб дати відсіч, запобігти або допомогти Україні вистояти в цих умовах. В першу чергу, це союзники, всі ефективні механізми напрацьовані з союзниками. Водночас не існує більш злагодженої і розгалуженої системи безпеки, ніж система в рамках Північно-Атлантичного альянсу. Україна має намір отримати запрошення до членства. Це єдине юридичне рішення, яке не потребує застосування 5 статті, яке не потребує введення військового контингенту. Це політичне рішення, яке дає юридичну гарантію того, що Україна буде членом НАТО. Поки що це слова і ніякі запевнення політиків, лідерів або генерального секретаря не підкріплюють ці запевнення юридичними рішеннями. Хоча це дуже важливо для України. Я хочу нагадати, що позиція Сполучених Штатів негативна, вони не підтримують таке рішення, мовляв, це потребує консенсусу, якого зараз немає, але наш ключовий аргумент полягає в тому, що якщо хтось захоче розміняти членство України в НАТО на переговори з Росією, рішення про запрошення також потребуватиме консенсусу. Відкат від цього рішення також потребуватиме консенсусу. Водночас тривають наші переговори з союзниками, і хочу звернути увагу, що запрошення України в НАТО не прив'язано до Вашингтонського саміту. Це рішення може бути ухвалено в будь-який день, в будь-який момент, тому ми працюємо в цілому над тим, щоб Україна була запрошена в НАТО. Можливо, це станеться раніше, можливо, пізніше, але точно відбудеться. Тоді останнє уточнення. А є певна кількість з 32 країн, які однозначно підтримують наш вступ НАТО? Сам факт того, що на сьогодні можемо назвати одну країну, говорить про те, що це питання, в принципі, серйозно не обговорюється між союзниками. Тому, якщо б ми серйозно почали відчувати, що цей діалог є, звичайно, були б застереження великої кількості союзників, але це застереження ключове – це ухвалення принципового рішення. Тому на зараз Сполучені Штати мають чітку позицію,
позицію, вона артикульована, я не вважаю за необхідне, а якби прикриватись якимось дипломатичними гаслами. Наша ціль зрозуміла, обґрунтування її зрозуміле, переважна більшість союзників усвідомлює цю важливість, рішення має бути ухвалено, і воно буде ухвалено рано чи пізно. Дякую. Дякую.